До Одеси з офіційним візитом приїхав міністр соціальної політики Андрій Рева. Він відвідав Одеський центр професійно-технічної освіти. Чиновнику влаштували екскурсію навчальними класами, познайомили з матеріально-технічною базою установи. Також поважний гість мав змогу поспілкуватися зі слухачами різноманітних курсів. Міністр вважає, що в ефективних кадрах повинен бути зацікавлений насамперед саме роботодавець. Ми будемо працювати з роботодавцями, щоб вони одразу розуміли дуже просту річ. Якщо ви хочете зберегти кадр і зацікавити їх в тому, щоб вони розвивалися і якісно працювали, потрібно давати гідну оплату праці. Я вважаю, що, наприклад, по робітничим спеціальностям, таким як токаря, фрезерувальники, там, слюсарі, електрогазозварювальники, стартова ціна робочої сили по закінченню профтех нашого закладу повинна бути не менше 10 000 гривень на місяць сьогодні. Досягти такого рівня оплати, за словами міністра, реально. Для цього уряд поступово збільшує розмір мінімальної оплати праці. Тому вийти на заявлені показники обіцяють впродовж наступних 2 років.